На календарі понеділок, 14 травня, про головні новини краю пропоную вам дізнатися впродовж випуску. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про наступне. Приміщення профспілок в обласному центрі. Продовження історії. Наслідки суву на Мукачівщині. Хто відшкодовуватиме збитки. День добросусідства. Підписання важливих угод. День Хуста. Місту 928 років. Змагання найсильніших. Чемпіонат із струнгмену. Голова Верховної Ради Андрій Парубій доручив депутатам прискорити підготовку до голосування законопроекту про Вищий антикорупційний суд. Він нагадав, що до законопроекту подали майже 2000 поправок. Він пояснив важливість цього питання тим, що ухвалення законопроекту завершить реформу системи боротьби з корупцією судової системи, а також виконає міжнародні зобов'язання України. Це буде головний проект закону наступного пленарного тижня, зазначив голова Верховної Ради. Нагадаю, що раніше прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що до 1 червня Верховна Рада має ухвалити закон про створення антикорупційного суду. Проект закону від президента Петра Порошенка зареєстрували в Верховній Раді 22 грудня минулого року. Також у парламенті зареєстровані 4 альтернативні законопроекти від депутатів. Лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко закликає парламент жорстоко відреагувати на корупцію в НАК «Нафтогаз». Про це вона заявила на брифінгу за підсумками засідання Погоджувальної ради лідерів парламентських фракцій та комітетів. Цитую, «НАК «Нафтогаз» подав свій фінансовий план в уряд і оголосив нові параметри знищення українців. Так, у цьому фінансовому плані запропоновано з 1 червня підвищити ціни на газ для людей на 60%, а потім восени ще на 5%. Це вбивство українських родин. Вона також зауважила, компанія «Нафтогаз», яка нічого не робить, не видобуває і не транспортує газ, заробила майже 40 мільярдів гривень чистого прибутку за рахунок українських родин. А це половина оборонного бюджету країни. І ці гроші просто пішли в офшори, зазначила лідер «Батьківщини». Вона впевнена, що президент України Петро Порошенко так само задіяний в цій схемі. Вже ми підійшли до тієї грані, коли ми позбавляємося газотранспортної системи. Тому що шахраї глобального простору об'єдналися з нашим президентом і сьогодні, по суті, забирають у України газотранспортну систему. Це знову промовчить парламент. Я вважаю, що спочатку хай президент продасть Рошен, а потім продає стратегічні об'єкти держави, такі як Турбоатом, Одеський припортовий і все інше. Я прошу парламент негайно це зупинити. І я закликаю, щоб ми не були обслуговуючим персоналом корупції. Юлія Тимошенко закликала Верховну Раду терміново ухвалити проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії щодо перевірки законності витрачання коштів, які держава отримує від громадян від сплати за газ, який зареєстрований ще 3 роки тому. На Закарпатті побільшало мільйонерів. Такі результати деклараційної кампанії. Починаючи з 1 січня 2018 року і закінчуючи 2 травня, закарпатці подали 4750 декларацій про майновий стан і доходи за 2017 рік. Варто зазначити, що 2168 декларацій громадяни подали з метою реалізації права на податкову знижку. Всього платниками задекларовано доходи на суму понад 502 мільйони гривень. За результатами проведених перерахунків громадянам нараховано до сплати понад 12 мільйонів гривень, з яких понад 6 мільйонів гривень вже сплачено до бюджету. Цьогоріч свої доходи вже задекларував 31 мільйонер, минулоріч – 25. Сума оподаткованих ними доходів склала більше, ніж 167 мільйонів гривень. З них до бюджету надійде трохи більше 2 мільйонів гривень. Приміщення будинку профспілок, довкола якого вже понад рік не можуть вщухнути суперечки між Закарпатським окружним адміністративним судом та профрадою, знову продовжуються. Зокрема, пояснити ситуацію з цього приводу журналістам намагалися представники суду та судової адміністрації. Їх позицію слухали мої колеги, тож далі докладніше. Роз'яснити ситуацію довкола приміщення на площі Народній 5 або ж так званому будинку профспілок вирішили представники Закарпатського окружного адміністративного суду. Останні стверджують, будівля вже понад рік як передана на законних підставах Державній судовій адміністрації, яка у свою чергу надала приміщення адміністративному суду. Уряд передав у управління Державній судовій адміністрації України вказане приміщення. Державна судова адміністрація України передала Закарпатському окружному адміністративному суду в оперативне управління це приміщення.
Всі спроби облпрофради довести протилежне – на що інше, як намагання ввести в оману громадськість. Ніяких так званих рейдерських захоплень будівлі немає, адже власником даного приміщення є держава в особі фонду держмайна. Це було підтверджено всіма судовими інстанціями, включаючи Верховний суд України, зазначають представники суду та пояснюють, чому саме їм потрібне це приміщення. У нас відносно невеликий колектив, 67 чоловік, 13 суддів. Для суду обласного рівня це невеликий, але зібрати нараду, банально трудові колективи зібрати разом, ми не маємо можливості, оскільки нема залу, конференц для наради, які б вмістити таку кількість людей. Що ж до приміщення військового містечка, яке Кабміном було передано ще у 2011 році на потреби суду, та на якому акцентували увагу представники профспілок, то воно дійсно знаходиться на балансі Державної судової адміністрації. Однак, як зазначили представники останніх, наразі будівля знаходиться в аварійному стані та в майбутньому призначатиметься для Ужгородського міськрайонного суду, в якого також замала площа згідно державних будівельних норм. Воно передано до сфери в оперативне управління, територіальне управління Державної судової адміністрації України Закарпатської області для забезпечення в подальшому цим приміщенням Ужгородського міськрайонного суду. Оскільки, як я сказав на початку свого виступу, що Ужгородський міськрайонний суд гостро потребує також забезпечення нормативної площі. Анонсована ж закарпатською профспілкою акція біля приміщення окружного адмінсуду є нічим іншим, як тиском, вважають судді. У свою чергу займати приміщення силовим шляхом останні наміру не мають. Це повинно відбутись законно, уникаючи конфліктних ситуацій. Також про свої погляди на цю ситуацію розповіли і представники закарпатської профспілки. Кажуть, вже цього тижня планують організувати акцію протесту в Ужгороді. Моя колега Мар'яна Мартин продовжить. Будинок на площі Народній 4 належить обласним профспілкам і крапка. І це не пусті слова, про це доводять архівні документи, запевняють представники профспілок. Рада міністрів Української РСР на шоу першому судовому засіданні, я сьогодні сказав Шишені Олександру Олексійовичу, Олексію Миколаївичу, спасибі, що ви знайшли цей документ. І він прислали нам, ми запросили в архів з Києва, прислали цей документ, на підставі якого приймалося це рішення. Суддя – ноль емоцій, хоча попередні суди, які всі рішення приймали на нашу користь, посилалися. Це було випущено однозначно, ну я думаю, що скорше всього не по забивчості. Виконком тоді був фактично розпорядником цього майна. Це підтверджували колегія суддів, в складі яких теж була Мокану. І головуючим була не вона, а були люди, судді, які чинили правосуддя, не кривосуддя, яке пішло тепер. Архівні документи вже подали до суду. Нагадують також про те, що колись були спроби скасувати відповідне рішення. У 2006-му суд це рішення не визнав, а рішення сесії обласної ради 5-го скликання про передачу будівлі на користь суду ухвалив скасувати. Профспілки кажуть, незрозуміло, чому суду не вистачає приміщення, адже якщо взяти докупи будівлі, яким володіє суд, згідно з аналізу, який провели представники організації, на одного суддю нині припадає 365 квадратних метрів. Що таке 365 квадратних метрів на одного суддю? Це, я думаю, предостатньо. Скільки повинно бути на одного суддю квадратних метрів? Ми звернулися і задали це питання і до суду, але так відповіді і не отримали на нього. Конфлікт між обласними профспілками та адмінсудом виник ще на початку року, коли Закарпатський окружний суд заявив про право на будівлю. Судова тяганина з визначенням власників будівлі триває вже не перший рік. На бік адмінсуду став і господарський суд, який віддав приміщення колегам, однак представники профспілок кажуть, здаватися не будуть. Подали касацію, а наразі планують масштабну акцію протесту. Це попереджувальна протестна акція. Я вже наголошував, що це попереджувальна, тому що саму акцію, якщо нас вимусить судова система, це ми зберемо надзвичайно велику і ми зберемо пів Закарпаття. Тільки за допомогою журналістів і за допомогою громадськості ми зможемо змінювати на сьогоднішній день у нас в країні ті відношення, які складаються між державними чиновниками, між судовою системою і суспільством. Що стосується адмінсуду, представництво теж наполягає на праві володіння будівлею. І варто додати, вже планують реконструкцію історичної будівлі для потреби ведення справ.
Дорожньо-транспортна пригода на трасі Київ-Чоп під Мукачевом сталася в неділю 13 травня. Там зіткнулися «Мерседес» і два мотоцикли. Трьох потерпілих госпіталізували до Мукачевської ЦРЛ, двоє з них з важкими травмами. У 48-річної жінки повна травматична ампутація лівого стегна та розірвані легені. У 50-річного чоловіка травматична ампутація лівого стегна та лівого плеча. Ще один потерпілий має зламані дві кістки лівої гомілки. Усі потерпілі – Закарпатці, села Косунь Берегівського району. Водій був п'яний, вміст алкоголю у крові перевищував норму у 10 разів. Водій є мешканцем села Знятцево, що неподалік Мукачева. Наразі триває слідство. Мукачевцю, який повідомив про замінування торгового центру, повідомили про підозру у вчиненні злочину. 30-річному чоловікові загрожує до 6 років в'язниці. Справа проходить за частиною першої статті 259 Кримінального кодексу України. Тобто, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Дзвінок до поліції з приводу псевдозамінування в торговому центрі чоловік, який на той момент був працівником закладу, зробив із парковки цього ж центру. Майстра державного підприємства Брустурянського лісомисливського господарства викрили на систематичному вимаганні та одержанні неправомірної вигоди за продаж деревини. Його прокуратура спільно зі Службою безпеки України затримали на гарячому. Про все розкажуть мої колеги детальніше далі. Ця вантажівка, набита повністю деревиною, мала збагатити майстра державного підприємства Брустурянського лісомисливського господарства на 125 тисяч гривень. Лісівника затримали саме на одержанні другої частини коштів – понад 63 тисяч гривень. Наразі встановлено, що посадові особи даного державного товариства з метою отримання неправомірних вигод здійснювали незаконну вирубку лісу, а також незаконно реалізовували лісопродукцію без відповідних дозвільних документів. Ці гроші майстер вимагав за відпуск 38 кубів деревини за фіктивними документами. Проте відомо і про щонайменше ще один факт незаконного продажу 38 кубів ялини за 62 тисячі гривень цим же майстром. Як кажуть в прокуратурі Закарпаття, про злочинну схему стало відомо у березні цього року. Йому вже оголосили підозру та затримали. Цього майстра лісу вже затримано у порядку статті 208 КПК. Йому оголошено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою у великому розмірі. Про інцидент в обласному управлінні лісомисливського господарства знають. Офіційні деталі обіцяють надати під час брифінгу згодом. Від коментарів не відмовляємось. Правда, даної ситуації хочу повідомити, що наразі триває слідство і про подальші перебіг подій буде повідомлено на брифінгу в Закарпатському обласному управлінні лісомисливського господарства. Окрім того, буде повідомлена також по ситуації з Солянського держлісгоспі. Окрім того, в ході обшуків з підприємства вилучили 500 кубів незаконно зрубаної смереки на суму біля 750 тисяч гривень. Деревина без належного обліку та бірок для маркування. Винним посадовцям світить від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нелегальні заробітчани з України почали мігрувати з Польщі і в Словаччину. Статистика показує, що на першому місці є незаконні працівники із Сербії, на другому – українці. Як зазначив генеральний директор Національної інспекції праці Словацької Республіки Кароль Габіна, така практика є сумнівною і має контролюватися. Зазначив, що тільки за 2017 рік українські заробітчани переказали в Україну майже 4% державного ВВП. Віце-міністр закордонних справ Польщі Бартош Ціхоцькі розповів, що у Польщі налічується понад 1 мільйон громадян України, які там працюють чи навчаються. До мукачівських правоохоронців звернулася за допомогою місцева мешканка, яка повідомила про те, що хтось заліз до її будинку і вкрав золото на суму більше ніж 8 тисяч гривень. Полісмени, провівши всі необхідні слідчі дії, з'ясували, що невідомі крадії підібрали ключ до вхідних дверей, залізли всередину будинку, де зі скриньки вкрали прикраси. Копи також встановили, що до крадіжки причетна 24-річна мешканка Ужгорода, яка вже має досвід у таких справах. Крім цього, злодійку перевірять на причетність до вчинення подібних злочинів по цій області. Слідчі вирішують питання про обрання її міри запобіжного заходу. Розслідування наразі триває, повідомляють у поліції.
10 травня у селищі Кольчино стався сув ґрунту з кар'єру. Нагадаю, тоді повністю під завалами опинилося два будинки. Ще один постраждав частково. Дивом, під час суву ніхто не постраждав. Родинам же, що залишилися без житла, пообіцяли фінансову допомогу. Скільки грошей планують виділити, про це сьогодні на брифінгу розповів голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай. Тож подробиці у наступному сюжеті. На сьогоднішній день вдалося погодити три основні рішення, повідомив голова Мукачівської РДА на брифінгу щодо суви ґрунту у Кольчині 10 травня. Перше, це обов'язково наполягати на тому, щоб було відселення людей, які там проживають. Друге, ми спостерігаємо і надалі за цією горою і будемо звертатись для консультації в різні фірми, які мають ліцензії щодо підриву або в сусідні кар'єри для того, щоб нам допомогли зробити певні висновки, аналіз, чи буде сув наступний, чи не буде сув, чи треба робити штучний сув. Третє питання, яке розглянули на колегії, чи не найголовніше – грошова оцінка завданих ушкоджень. Так як кар'єр знаходиться на балансі облавтодору, то й відшкодовувати збитки будуть з обласного бюджету. Вона складає 1 750 000 гривень. Я спілкувався з головою обласної державної адміністрації Геннадієм Геннадійовичем Москалем. Плануємо так орієнтовно на липень за цей час. Чому липень? Тому що по результатам півріччя буде область буде розуміти, що в них з перевиконанням бюджету, і тоді вони вже будуть планувати там допомагати людям з тим фінансуванням. Під час суву два будинки завалило повністю. В одному із них ніхто не проживав, в іншому мешкала жінка, якій відтепер потрібно шукати нове житло. Ще один будинок постраждав частково. Його господар будував 8 років. Чоловіку у якості компенсації на відселення планують виділити 1 300 000 гривень. Але це тільки в тому випадку, якщо область надасть ці кошти. Ми не знаємо, чи нададуть нам ці гроші в повному об'ємі. Тобто подивимось, якщо так, то там практично 1 300 000 це один будинок, той новий, який там проживала родина, і останні гроші – це на придбання другого будинку. Що стало причиною трагедії, поки невідомо, адже, зі слів голови РДА, підривні роботи у кар'єрі не проводили з січня. Та не виняток, що на території могли проводитися несанкціоновані роботи. У будь-якому випадку проживати у своїх будинках постраждалі вже не зможуть, а відтак чекають на фінансову підтримку області, щоб купити собі нове житло. На вихідних український та румунський народи відзначили День добросусідства. Цього року масштабне дійство відбулося в прикордонному румунському місті Сигід. Крім концертної програми та гулянь, День добросусідства також приніс підписання між Закарпаттям та румунським повітом Марамурешем угоди про співпрацю. Докладніше розкажуть мої колеги. Цьогоріч українсько-румунський день добросусідства пройшов в румунському місті Сегід. Парк міста заполонили відвідувачів в національних костюмах двох народів. Під музику й танці веселились та куштували традиційну кухню повіту Мармуреш та Закарпаття. Відкривали свято керівники двох прикордонних областей, запрошені дипломати та мер міста Сігет. Я дуже радий вітати вас у цьому мальовничому місці, яке є сусідом Україні. День добросусідства саме тут показує, наскільки для нас є важливою співпраця та добросусідські відносини із українцями. Маю надію, що в майбутньому вони будуть тільки покращуватися. Офіційною кульмінацією цьогорічного дня добросусідства стало підписання програми спільних дій між Закарпатською областю та повітом Марамуреш. Угода передбачає спільні одноразові та довгострокові проекти для залучення грантових коштів ЄС. Також угодою прописано обмін досвідом та співпрацю в економічній, соціальній та культурній сферах. Ми договорилися з головою повітової ради, що ми будемо працювати у сфері культури, будемо у сфері медицини мати проекти, будемо мати безпекові програми. Це дасть можливість підвищити комунікацію між українським і румунським народом. Це дасть змогу покращити проживання румунів на території України, українців на території Румунії, адже у повіті Марамуреш є 30 000 населення українців.
Як зауважив голова облдержадміністрації Геннадій Москаль, підписана угода відкриває можливість більш широкої співпраці між прикордонними областями, не залучаючи в цьому процесі органи центральної влади. Також одним із ключових чинників цієї співпраці вважає збільшення кількості пунктів пропуску та покращення прикордонної інфраструктури. Ми зробили безвізовий режим, а на жаль, як мали 19 пунктів, так і 19 лишилося. От Хижа, Тарнумари, в Виноградівському районі. Ну, я прийшов з 2015-му, і це ми вступимо в ступі і не двигається. І думаю, що всі ці наміри, які ми тут виклали по подальшому економічному, культурному і транскордонному співробітництву, будуть втілюватися в життя. Після офіційної частини присутні мали нагоду оглянути представлені на святі твори мистецтв народних умільців, пройти майстер-класи, ну і, звісно, не оминути традиційних страв Мароморощини. Президент України присвоїв почесне звання «Мати героїня» 116 жінкам із Закарпаття. Відповідний указ про присвоєння почесного звання «Мати героїня» Петро Порошенко підписав у неділю 13 травня. Загалом глава держави присвоїв почесне звання 1051 жінці – багатодітним матерям, які виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей, створили належні умови для їх інтелектуального, фізичного та духовного розвитку. Хуст відзначив свій черговий день народження. Щорічно у другу неділю травня місто над Тисою святкує. Цього року йому виповнилося 928. До головної події міста долучилося чимало місцевих і гостей краю, у тому числі і закордонних. Подробиці Вікторія Василенець розкаже. Сьогодні місто Хуст 928 років. Традиційно святкує він свій день народження усією громадою. Хуст – закарпатське місто, яке по-своєму унікальне та особливе. Найбільше його надбання – це люди – привітні та працьовиті. Місто дуже наше гарне. Я радий, що отак воно зробили, що тут фонтан, все якось у нас вийшло. Хочу, щоб нас розвивало і хочу, бо в ньому було дуже файно жити. Дуже красиве місто. Дуже гарну реконструкцію міста зробили. Процвітання, щоб все було, щоб не тільки центр був, але й до центру було так само гарно, як в центрі. Одне з найвизначніших міст – долина нарцисів. Зараз якраз такий період, що вони розцвітають. Протягом дня на головній сцені Хуста відбувалися концерти, а поблизу відкрили ярмарок. Зрештою посвяткували, як годиться. Морозиво, мохіто, пиво. Сутки треба держати в маринаді, а пожарити півчаса. Вино домашнє. Суха хвинка барне, мерло. І кадарка є напівсуха, чорний принц напівсолодке. Є далі перлина Карпат. Бермуд, всякі різні сорти. Домашня ковбаса, свинина, шашлик, картошка печена на вогні. Такий звичайний, стандартний. Офіційна частина святкування стартувала вже ввечері. Місто Хуст має історичну спадщину, але я переконаний, що місто Хуст розвивається, буде розвиватися і буде ще набагато кращим, чим воно є на сьогоднішній день. На сьогоднішній день, ви бачите, Хуст може дати фору і Мукачеву, і Ужгороду. Тобто він дуже плідно розвивається, і я би хотів побажати йому такими ж темпами розвиватися подальшому. Голова Закарпатської ОДА був одягнений у старовинну мароморожську сорочку. Решта поважних гостей теж не вимушено, без краваток по-святковому. До слова, усі прийшли не з порожніми руками. Цього дня нагороджували тих, хто доклав власні зусилля у розвиток міста. Наше місто розвивається динамічно, воно стає все кращим, кращим. Воно стає туристично привабливішим завдяки роботі, злаженій роботі команди. Я твердо переконаний, що якщо ми всі гуртом об'єднаємося і будемо кожен із нас вносити мінімальні речі в розвиток нашого міста, нас чекають дуже великі і великі перемоги попереду. Ужгород вітає вас святом. 1090 рік заснування Хуста. І стільки років це старовинне, гарне місто. І люди, ви, які в цьому місті живете, створюєте його долю і далі.
Привітали містян святом і представники міст-побратимів, а також український композитор, народний артист України, ректор Київського інституту музики імені Глієра Олександр Злотник. Хуст – це місто багатонаціональне. Тут багато культур, багато релігійних конфесій. І тому воно цікаве цим, воно вирує життя. Свято ж продовжилось концертними виступами за участі відомих співаків, колективів, ансамблів краю та України. Тривало воно аж до опівночі. У Хусті відбулася видовищна спортивна подія. Понад два десятки найсильніших чоловіків планети приїхали на Закарпаття, аби взяти участь у чемпіонаті світу із стронгмену. Сотні, а то й тисячі вболівальників наживо спостерігали за тим, як чоловіки виборюють титул найсильнішої людини планети. Вікторія Василенець була на заході, тож розкаже далі більше. 9 країн, 22 учасника, сотні, а то й тисячі вболівальників. Хуст на один день перетворився на потужну спортивну арену, куди з'їхалися найсильніші чоловіки планети. Чемпіоншіп у ваговій категорії до 110 кілограм перший відбувся у закарпатському місті. Відкрили ж потужні міжнародні змагання організатор, президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок, міський голова Володимир Кащук та народний депутат України Валерій Лунченко. Насправді треба подякувати всім тим, хто доклав цю зусиль, а це насамперед наш земляк Роман Зажирко, який прийшов з цією ідеєю до мене минулого року. І коли він запропонував таку грандіозну подію провести в Хусті, насправді я на початках не повірив, що це можливо. Після того ми зустрілися із Сергієм Конюшком, і з Василем Варестюком. Вони приїхали, інспектували наше місто і дали нам шанс на проведення такого масштабного дійства саме в нашому місті. І це для нас є великою честю. За всі роки незалежності це вперше проходить чемпіонат світу у нашому місті. І ми, безумовно, пишаємося цією подією. І ці всі делегації спортсменів, які приїхали з багатьох держав світу до нас у маленьке місто, це дуже-дуже поважно і ми це високо цінимо. Серед учасників найбільше українців, що збільшувало шанси України стати переможницею. Слід відмітити, що участь у чемпіонаті взяв і один представник із Закарпаття. Це є дуже важливо, що в сьогоднішніх змаганнях бере участь наш хрестянин, вихованець наших атлетів. І я переконаний, що він сьогодні отримає достойний результат. Денис Бережник із Хуста – стронгмен відносно недавно. Всього 8 місяців, як хлопець займається цим видом спорту. Два тижні тому вперше взяв участь у чемпіонаті України і увійшов у десятку фіналістів. Однак на цьому зупинятися не збирається. Каже, має мету стати чемпіоном і йтиме до неї до кінця. Тіше то, що після першої вправи я зараз іду на 13-му місці. Зараз будемо готуватися до логліфту. Не знаю, це моя нелюбима вправа, яку я дуже не люблю, яку я буду тренувати, буду добиватися з нею цілей. Подивимося. А потім моя любима також вправа, але не знаю, як вона мені піде, тому що я ношу чемодани за 23 секунди. В Києві на чемпіонаті України, там, де я посів 8-ме місце, я проніс за 29.
Це вже чуть-чуть мінус, але побачимо зараз, що буде. Понад два десятки богатирів із різних країн спочатку мірялися силами у семи вправах. З них три кваліфікаційні і тайм-ліміт кожної становив 60 секунд. Тайер-фліп відкрив вправи, лонг-ліфт продовжив, а так звана прогулянка фермера їх завершила. За усім цим спостерігала суддівська четвірка, яку очолив заслужений майстер спорту України, багаторазовий чемпіон, володар титулів «Найсильніша людина України» та «Найсильніша людина світу» Василь Вірацтюк. Кількість учасників була 22, хоча заявилося 28. Просто з деяких причин, видно, не всі змогли приїхати. Не знаю, чому. Але кількість учасників була абсолютно пристойна. Америки, тому що у них надзвичайно високий рівень підготовки і спортсменів загалом. За підсумками вправ кваліфікації судді обрали десятку найкращих атлетів, котрих у фіналі ще чекали чотири силові випробування. Сюди увійшли п'ять країн – це Польща, Білорусь, Іран, Латвія і Україна. Рівень був високий, спортсмени не просто так сюди приїхали, а приїхали все-таки боротися за перемогу. У фіналі кожна вправа тривала 90 секунд. Тут спортсмени виконали трек «Пул» з канатом, а також змагалися у різних естафетах. Кулі «Атласа» закінчили змагання. 7-го дня силачі боролися за титул чемпіона світу. Боротьба була запеклою, видовищною та вражаючою від самого старту чемпіонату і до самого його кінця. Важко, я вам скажу чесно, обманювати, а судити чесно – це легко. Тому що є чітко написані правила, чорними буквами по білому, всім зрозумілі. І це просто. А чемпіон світу саме в нашому виді спорту повинен володіти декількома достоїнствами. Це швидкість, це витривалість, це сила, координація, багато складових перемог. Зрештою, абсолютним чемпіоном таки став Олександр Кочергін, Україна, який володіє усіма тими якостями, котрі підкреслив головний рефері змагань. Я знав, які приїдуть сильні хлопці з-за границі, поляки, білоруси. Німці, це дійсно хлопці дуже потужні, я не раз з ними виступав, я бачив, що вони вміють. Ось. Але я готувався, я себе налаштовував психологічно, але я досі не можу ще собі так повірити, що дійсно серед найкращих я став кращим і переміг. Насправді емоції дійсно дуже позитивні, інтрига тривала до останнього, всі спортсмени були дуже рівні і боротьба тривала до останньої вправи. Мальків форелі струмкової випустили у кількох місцях одночасно, так більше їх вижива та приживеться. 12 травня в суботу працівники Міжгірського лісового господарства провели акцію із зарибнення на річках Міжгірщини. Закарпатські гірські річки особливо Міжгірського району з прохолодною та чистою водою, багатою на кисень. Це ідеальне середовище для поширення форелі струмкової. Наразі, як кажуть лісівники, ця риба знаходиться на межі зникнення. Тому основна мета акції, яку проводить вже п'ятий рік поспіль, зариблення верховинських річок особливо цінним видом родини лососових. На цьому у мене все. Такою була остання звістка випуску програми «Час» 14 травня. А вже завтра у цій студії говоримо про наступне. Оборона кордону. На Закарпаття прибули курсанти для підсилення. Урочистий випускний. День танців у Мукачеві. Дякую вам за увагу. Тільки приємних звісток бажаю. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. На все добре. Бувайте!